Доброго здоров'я всім. Сьогодні наша тема — різдвяно-новорічні свята під час війни. Дуже багато запитань у громад, як все буде відбуватися у грудні місяці. Будь ласка. Тому сьогодні ми постараємося розказати про наші плани, наші програми і про те, що буде відбуватися саме в Закарпатті, в Закарпатській області. Перше питання – це новорічні ялинки. Буде чи не буде встановлюватися ялинка на площі Народній? Ми вирішили так, що, як і в минулому році, встановлення ялинки на площі Народній не буде. Чому? Тому що виконуємо масове скупчення людей, не повинно бути під час війни, і плюс те, що краще кошти, а ялинка встановлювалася за державні кошти, ми повернемо в бюджет з програми, і вони краще будуть використані на потреби ЗСУ. А це не маленькі кошти, це 400 тисяч гривень або 500 тисяч гривень, встановлення, демонтаж ялинки, встановлення сцени, звукової апаратури, виступи артистів і так далі, так далі, так далі. Друге запитання. Чи втратять наші діти свято? Ні, не втратять. Навпаки. Навпаки, ми зробили якомога більше, щоб компенсувати саме цю подію біля центральної ялинки. Ми зробили локації в наших підвідомчих закладах культури. Кожен заклад культури має простір свій, немаленький, фоє і так далі. Наприклад, театри, філармонія. Вони встановлюють ялинки за свої кошти, зароблені кошти. Знаю, що вже встановлені ялинки, прикрашені фотозони, дуже цікаві, з освітленнями. Розроблені цікаві програми для дітей з анімацією. Діти можуть приходити на визначений час разом з батьками до ялинки. З ними будуть працювати професійні актори, анімація, вручатися подарунки. І плюс після таких новорічних ранків вони можуть переглядати виставі, теж присвячені різдвяно-новорічній тематиці. Це так будуть працювати наші театри. Театр імені братів Шерегіїв, театр «Ляльок» «Бабка» і театр в місті Хусті, театр драми і комедії. До речі, вони спеціально для різдвяно-новорічних свят підготували прем'єру вистави «Снігова королева», і теж працюють фотозони, ялинка, і наші діти мають можливість відвідувати ці заходи. Також працюють над новорічною програмою і наші концертні організації. Закарпатська обласна філармонія теж підготувала і до свята Миколая. І напередодні Різдва програма має таку назву цікаву. Також всі, хто бажає, програма повністю, яка буде відбуватися у грудні місяці, буде опублікована на сторінці в Фейсбуці Департаменту культури повністю. І кожен бажаючий може вибрати для себе ту чи іншу локацію для того, щоб разом з діточками прийти і прийняти участь у наших заходах. Також наші бібліотеки сплановують презентацію книг, які присвячені зимовій тематиці, колядам. І план, тут у нас розписано 20 грудня, ну я ще раз кажу, що повністю загальна зведена афіша буде опублікована. Сьогодні наші
Ужгородці, закарпатці, гості нашого міста, переселенці будуть мати можливість ознайомитися і відвідувати наші заходи. Дуже цікава програма готують і наші музеї, музейні заклади. Віктор Миколаївич зараз розповість трішечки більше, але хочу звернути увагу вже найближчим часом. Це у цю неділю, число 10, так? Так, 10-го. 10 грудня у Скансені об 11:00 буде вільний вхід. Можна завітати, у нас буде проводитися мистецька культурна акція, присвячена теж новорічно-різдвяним святам. Вона називається «Барви карпатського ліжника». Це чудова акція, вона буде проходити на території музею під відкритим небом. Будуть представлені ліжники, які виготовляються майстрами в Закарпатті, Івано-Франківській області. Ми теж запросили з Івано-Франківська митців з своїми виробами і з Румунії. Ось такий трикутник представлених робіт, саме ліжників, плюс концертна програма фольклорна буде представлена на цьому заході. І всі, хто прийде на захід, будуть мати можливість пройти екскурс хатинками, і в кожній хатинці на відвідувачів буде чекати різдвяний новорічний сюрприз. Що це ми не видаємо, тому, будь ласка, запрошуємо на цю акцію. Ну, я хочу передати слово Віктору Миколаївичу, трішечки розповість про музеї. Доброго дня, шановні колеги, друзі. Також до новорічних акцій, до святкування відзначення залучаються і музеї, які є нашими підвідувачими закладами культури. І цілком природньо, що сьогодні важливим є якби музей народної архітектури та побуту, де люди можуть прийти і відвідати музей, побачити всі його цікаві творчі місця. І дійсно, що, як сказав вже Євген Віталій, що 10-12 відбувається досить за ініціативи Департаменту культури, відбувається великий прекрасний захід, де поєднані чи об'єднані в спільну роботу і Івано-Франківська область, і Закарпатська область, і Румунія, гості із Румунії. Це захід розрахований для того, щоб популяризувати культурно-мистецькі вироби із Закарпаття, також подивитись на вироби з інших областей нашої країни. І захід буде передбачати передачу цієї естафети на Івано-Франківськ. І на слідуючий рік ця естафета цього ліжника буде передаватися в іншу область, в залежності від того, хто буде доручений до цієї важливої справи. Крім музею архітектури та побуту, у нас музей також є краєзнавчий, який теж знаходиться в тій локації, і музей Бокшая, де також будуть проходити різні різдвяні заходи. 22 грудня майстер-клас із виготовлення дідуха. Це музей також народної архітектури та побуту. Да, до речі, дідух, от бачите, знаходиться у нас. Сьогодні ми спеціально взяли, щоб продемонструвати, показати ті вироби, до яких залучені наші і територіальні громади, і самі учасники музею, майстер-клас із виготовлення оцього прекрасного дідухів, дідуха. Новорічні прикраси на ялинки. От ви бачите теж кулька, яка виготовлена майстрами, її можна повісити на ялинку. Який символізує достаток, мир і все те, що чим багата наша багатонаціональна країна. Також, якщо говорити про музей Вигоцького, 22 грудня також для всіх гостей різдвяний концерт «Колядки нашого краю». Всі, хто має бажання, це теж безкоштовний вхід для того, щоб люди прийшли, подумали, задумались і змогли відпочити, подивитися нашу культуру, наше надбання, все те, що робить культура, незважаючи в такий складний час, в якому ми зараз живемо. Щодо, хотілося б ще сказати про
про музей Бокшая. Також вони в комплексі своєї програми заходів. Вони проводять новорічні колядки, будуть в музеї народного художника Манаєва. Також новорічна виставка творів товариства угорських митців Закарпаття і концерт студентів Ужгородського фахового коледжу імені Зерія Дезадора. Всі, хто має бажання, може прийти і взяти участь або насолоджуватись всім тим прекрасним, що робить сьогодні культура в такий складний час. Хочу додати, що вже зараз наші підвідомчі заклади працюють. Ви знаєте, що до діточок приходив Святий Миколай, і Академія культури і мистецтв підготувала два проекти, дуже цікаво. Це різдвяно-новорічні і вистави про Миколая, з якими вони мандрують по нашому Закарпаттю на запрошення разом з департаментом освіти, який сплановує поїздки по закладам. І дитячі будинки відвідують вихованці, студенти, показують свої програми, привозять подарунки, іграшки, спілкуються з дітьми, інтерактивні акції. І це все відбувається, це все фотографується. І можна буде переглянути також на сторінках академії, наших підвідомчих закладів культури, на сторінках департаменту культури. Хочу сказати також, що організаційно-методичний центр якраз і провів і проводить зараз, працює виставка, присвячена Миколаю, дитячих малюнків, яка була відкрита, можна переглянути її, вона відбувається в одному з залів Скансена. Також проводить барви карпатського ліжника, те, про що ми вже говорили, і багато-багато майстер-класів саме з виготовлення іграшок. Ви бачите, тут у нас є ляльки-мотанки, ми вже казали, іграшки прикраси на ялинки. І по виставам, ми вже говорили, по виставам наших театрів ми запрошуємо родини для сімейного перегляду саме на вистави, присвячені різдвяно-новорічній тематиці, які відбуваються в наших театрах. Запрошуємо батьків, дітей прийняти участь на новорічних ялинках, анімаціях. І на вас чекає дуже багато сюрпризів. Якщо є запитання, будь ласка. Будь ласка. Значить, дивіться, анімація, яка відбувається в театрах, це безкоштовно. Діти разом з батьками заходять до фоє театру, і там це відбувається до вистави, проводиться безкоштовна анімація, повністю ігри, білі ялинки, майстер-класи теж, вони всі безкоштовні. Наші діточки разом з діточками тимчасово переселених осіб, з батьками можуть відвідати майстер-клас і вчитися саме виготовленню і прикрас новорічних, і мотанок, і дідухів. Ви бачите, теж іграшки, розпис, саме пошита, це все виготовляється вручну, це наші майстри, які готові поділитися, і це у нас сплановано повністю, можна буде переглянути, коли, де, який майстер-клас буде відбуватися на сторінці департаменту культури, загальна афіша буде. Ну, плюс заходити на сторінки кожного нашого підвідомчого закладу культури або на сайт, і там повністю розписана програма різдвяно-новорічних свят, яка буде відбуватися саме в цьому закладі. Ще я обіцяю, що хотів би доповнити, що ви знаєте, що ці майстер-класи, вони не тільки проводяться до новорічних свят. Ці майстер-класи безкоштовні, вони проводились протягом всього року.
просто збирається група, інша ними, тематика, да, інша тематика. Якщо говорити про музей народної архітектури та побуту, там були цікаві вироби з глини, там потім ці мотанки, щоб представлені, що ви бачите, різні такі ігрушки до чого до ялинки, які отак кріпляться. Тобто це все проводилось протягом року. Коржі робили, да, коржі випікали, як, да. Це кожен корж, він, ну, це витвір мистецтва. Ці заходи, тому, да, проводились з дітьми тимчасово переселених осіб і з дітьми військовослужбовців. Є ж питання, ви зазначили, що ялинки буде, але коли питали ялинки, так, ну, дивіться, це не департамент культури займався, тому про бюджет я не можу сказати. Я думаю, що це домовленість з лісництвом, і іграшки, які і гірлянди, не витрачалися ніякі кошти. Чому? Тому що використовується все те, що вже було придбано раніше. Давним-давно. Да. Не тільки. Всі, хто має доступ. Да. Якщо, от, наприклад, проводиться акції, да, і заходять люди, або організації, які проводять акції в залі сесійній, або вони пишуть заяви і можуть проводити саме і в адміністрації. Просто робиться заявка, тому що плануються і художні виставки наших професійних. Буде відбуватися. Да, нашої національної спілки художників Закарпаття планується виставка. Я вже роблю якби такий анонс на 21 число. Вона вже відкрита, називається «Перший сніг». Виставка в галереї Ужгород. Да, працює. Да, ця виставка буде теж представлена тут, і всі, хто бажає відвідати її, ми зробимо на них заявку, і вони зможуть список, і люди будуть проходити вільно прийти, побути, подивитись, вибрати роботу, донатити на наших військових або придбати за особисті, тобто за налічні кошти. Ну, в залежності від того, як хто планує розподіл своїх фінансів. Дякую.